Nie wnieść nią był, nie był, ja był, la, la, la. Nie będę wnieść nią był, nie chlił, ja beki lubena. Ja be tobie szosu wody, wolą właśnie zbena. Stalej nogi i żawielce, bliżu pójdź za ciesze. Щирими теплими оплесками подякуємо, Румунія! Запрошуємо на сцену наступний колектив. Це наші сусіди з Польщі. Ансамбль карпатської пісні «Відимо» із міста Сяняк, Польща. Маріанна Яра. Гучнішими оплесками, щоб всі було тепліше. Низький уклін з Нацяння, Лемківщини і Бойківщини. Будемо співати.
вітаємо, привітали вас піснею з містечка до млина, котра оповідає про дуже гарну млинарку, котру Янічок покохав, але млинарка мала вже чоловіка, і чоловік нічого кращого не видумав, як Янічкові голову відтяти. Трагедія, але не можна ходити до чужих жінок. А тепер про дівчину, котра не дуже турбується, що її хлопець залишив, бо зараз перейдеться ото по плацу і знайде іншого. Відемо, то від старого регіонального старослов'янського слова відаємо, тобто знаємо, ми маємо якусь таємницю, тобто знаємо щось, те, що заховане в наших горах. А наші гори над Сяном називаються горами солоними, мабуть, від людських сліз. Але не лише гори над Сяном, є ще гори трошки далі від Сяну, над різними ріками, над Пославою, які там ще ріки ми маємо. Отже, всі мешкаємо в одному регіоні Карпатському і співаємо все, що звучить в горах наших. І наш ансамбль багатонаціональний. Ми всі маємо своє віросповідання, але єднає нас любов до пісні Карпатської. Діємо при об'єднанні українців у Польщі і стараємося донести пісню нашого регіону. Шукаємо старих пісень, котрі вже майже забуті, і їх відтворюємо в нашій обробці.